дорога святочна різдвяна громада. 25 грудня в храмах латинського обряду, в храмах римокатоликів відзначається Різдво Христове. З цієї нагоди я щиро вітаю нашу Долинську громаду, вітаю ксьонза Кшиштофа, вітаю всіх парафіян нашого костелу і всю-всю нашу громаду із цим світлим праздником. Любов, котру принесло на землю Різдво, благословляє нас до духовного відродження, оновлення, зростання. Нехай це Різдво принесе мир, бажає містам і світу Святіший Отець Франциск. Щиро бажаю вам і вашим рідним миру і добра, любові і щастя, добробуту, успіху і міцного здоров'я. Нехай ангел-охоронець оберігає вас і ваших близьких від усіх бід, а в душі запанують віра, спокій і благодать. Світлим святом Різдва. Христос народився, славімо Його!